Несподіванки посеред футбольного сезону. У тренерському штабі Херсонського «Кристалу» неочікувані зміни. Головним тренером футбольного клубу до кінця поточного року став Олексій Якименко. На цій посаді він змінив Сергія Шевцова, який подав у відставку в кінці жовтня у зв'язку з розбіжностями із керівництвом щодо подальшого розвитку клубу. По обоюдному согласию сторон ми вирішили, що клубу нужна нова кров, нужна встряска. Поэтому решили с ним расстаться. Пожали друг другу руки и разошлись. На какое время – неизвестно. Хочу представить нового главного тренера Алексея Якименко, который сейчас будет заниматься командой. В скором времени, надеюсь, он получить ліцензію тренера, ми поможемо йому з цим. Олексій Якименко – відомий в минулому футболіст. Виступав за ряд клубів України та Болгарії. Втім, свою футбольну кар'єру починав саме у Херсонському «Кристалі», а останнім часом працював з другою командою клубу. Мені вдвойні приємно прийняти це приглашення, тому що я починав в цьому клубі. Це мій рідний клуб, моя кар'єра вся починалася саме відсюди. Что я вижу в этой команде, чтобы играло больше наших херсонских футболистов, молодых, чтобы зрителей побольше ходило на них, я думаю, над этим будем работать. Тренерський штаб не заперечує можливих змін і у складі футбольної команди. Ситуацію, що склалась у клубі, коментують і представники Федерації футболу України. Клуб просто переворачує нову страничку, приглашає нових спеціалістів, які будуть комплектувати состав команди із херсонських воспитанників. Я вам желаю в цьому великих успіхів, тому що на сьогоднішній день, к сожалению, дітський футбол херсонський і юношеський футбол не є лідером і навіть не є середнячком на уровне всеукраинском. Это есть определенная проблема. Чи допоможе зміна тренера вибитись «Кристалу» у лідери, побачимо вже у найближчому майбутньому. Наразі після 15 матчів команда посідає 9-ту сходинку в турнірній таблиці другої ліги. До кінця року клубу залишилось зіграти ще 4 поєдинки. Віра Підлісна, Максим Пруткун, телеканал «Херсон плюс».